керівництві Смілянської міської територіальної виборчої комісії відбулись зміни. Головою комісії став Юрій Караваєв від місцевої організації політичної партії «Слуга народу». Члени ТВК наразі виписують посвідчення всім зареєстрованим кандидатам на посаду міського голови Сміли та кандидатам в депутати Смілянської міської ради. Ті партії та кандидати в мери, яким комісія відмовила в реєстрації, продовжують в судовому порядку відстоювати своє право брати участь у місцевих виборах 25 жовтня. Зокрема, на засіданні комісії 2 жовтня зачитали рішення судів щодо 3 політичних сил. У результативній частині вказано, що постанови Смілянської міської ТВК, якими цим суб'єктам виборчого процесу було відмовлено у реєстрації, потрібно скасувати. Відповідно, судовим рішенням зобов'язали Смілянську ТВК зареєструвати кандидатів в депутати від 2 політичних сил та щодо однієї повторно розглянути подані документи. Також в судовому порядку відстоює своє право стати кандидатом на посаду міського голови Сміли Валентина Далібожак від політичної партії «Команда Сергія Рудика. Час змін». Члени Смілянської міської ТВК на засіданні одноголосно підтримали пропозицію не подавати апеляцію на вище зазначені судові рішення. Вже з наступного тижня, коли сплине час всіх судових розглядів, відбудеться процес жеребкування політичних партій. Будуть визначені їх номери у виборчих бюлетенях.